Вітаю, мене звати Марина Ткаченко. В ефірі Суспільного сьогодні головне. Нерідко можна зустріти оголошення, де центри, що називають себе реабілітаційними, пропонують зцілення від наркотиків та алкоголю. Обіцяють допомогу тим, хто опинився на межі виживання. Добродії, які представляються служителями Бога, запевняють, що здатні творити дива. І виснажені горем родичі готові віддати останнє, аби витягти рідну людину із прірви залежності. Та що насправді відбувається за дверима таких центрів? Журналісти Суспільного провели власне розслідування, і факти шокували. Знущання, трудова експлуатація, вбивства. Сьогодні в студії Суспільного ми почуємо невигадані історії з життя, що лягли в основу документального фільму під назвою «Поки Бог не бачить». З'ясуємо, чому зло залишається безкарним, отримаємо поради, як, звертаючись до закладів реабілітації, перевірити їх репутацію і не потрапити в пастку. Я заздалегідь хочу попередити, що у програмі буде використано фрагменти фільму, що вимагають від глядача особливої емоційної витримки. Тож, якщо ви занадто вразливі, просто будьте готові. А наразі я запрошую до студії Вадима Слісаренка. В одному із закладів, що називав себе реабілітаційним, Вадим втратив рідного брата. Пане Вадиме, доброго вечора. Дякую, що ви знайшли час і знайшли сили, щоб сюди приїхати і розповісти свою правду. Дякую. І зараз я запрошую до студії авторку стрічки, що має назву «Бог, поки Бог не бачить», перепрошую, Катерину Лихогляд. Добрий вечір. Пані Катерино, вітаю вас в нашій студії. Нам є про що поговорити. Отже, давайте почнемо з того, що, власне, чому ви вирішили створювати ось цей фільм? Чому така назва «Поки Бог не бачить»? Ми вирішили створювати цей фільм за запитом нашої аудиторії. До нас звернулися люди, які втратили рідних в центрах організації, про яку ви згадували раніше. І нас шокували, власне, ті повідомлення, які ми отримали, жорстокістю вбивств цих людей. І, дізнавшись найменші деталі, ми зрозуміли, що ми просто мусимо займатися цим розслідуванням. А як так сталося, що нам написали люди, раніше ми вже випускали фільм про реабілітаційну систему в Україні, щоправда, мова йшла не про цю організацію, а про інші організації. Я перепрошую, давайте уточнимо назву організації відразу. Нинішній фільм, який називається «Поки Бог не бачить», це йдеться про реабілітаційні центри організації церкви «Нове покоління». Попередній фільм, після якого нам написали родичі, називався «Бити, молитися, тримати». Він також був про реабілітаційні центри, просто інші. І ну, він більш таку вузьку спеціалізацію розглядав. А тут ми ширше взяли. Ми взяли історію не лише з залежними, ми взяли історію загалом людей в вразливому статусі, залежності, просто бідності, людей з інвалідністю, всіх, щось, якийсь момент щось пішло не так. І от ця церква має, ну от вона пов'язана з купою центрів по країні, де знаходять притулок такі люди. Зрозуміло. Пане Вадиме, як ваш брат потрапив до такого центру? І що з ним сталося? Чому помер? Ну, він в останній час він пив, але так небагато, але кожен день він випивав. Стабільно. І посилаючись на його стан, друзі, його друг, кум Іван Дриголо 11 жовтня вечором завіз в центр «Дух життя», який знаходився в селі Червоне Київської області, Білоцерківського району. Ну, там, де Білої церкви, недалеко. А ви цікавилися, що це за центр і взагалі репутацію з цього центру? От, якщо я побачив би до цього моменту фільм Каті «Бити, молитися, тримати», то навіть ні про які центри не могло йтися мова. А так, відповідно, ми просто, як вам сказати, ми послалися на добру репутацію Івана. І то я був не сильно в захваті від цієї ідеї,
І мама теж, вона хвилювалася, але Ваня їм так от якось пояснив, що не хвилюйтеся, все буде добре. У мене є люди, які там перебували, вони вилікувалися, з ними все нормально, нічого страшного такого, він вийде через місяць там. Отже, була надія на те, що там його вилікують від алкозалежності. Я прошу зараз вивести на екран фрагменти з фільму, авторкою якого є Катерина Лихогляд. Будь ласка, покажіть нам. Михайло грав у театральному оркестрі. Далі що відбувалося? Наносили сюди в області почерк, такі серйоби, що з одної, що з іншої сторони. Його розвернули, є на вулиці 5-літрової, 6-літрової баклажки. Вона була наповнена водою. Так. Ця баклажка з кришкою летіла. В оркестрі більше 10 років. Брат... Я перепрошую. Перепрошую за технічну, як то кажуть. Трішечки так. Перед тим, те, що ми побачили от в тому приміщенні, так, це була сцена слідчого експерименту, власне, справжнього слідчого експерименту, який проводився поліцією іншою потерпілою в нашому розслідуванні. От у Вадима загинув брат в центрах цієї організації, а до нас звернулася ще з Олександрії Кіровоградської області ще одна жінка, в якої загинув син. Mm-hmm. І оце, власне, документальні кадри про те, що розповідають свідки, очевидці, mm-hmm. які бачили, як його били в той день, коли він помер. Зрозуміло. А зараз ми бачимо на екрані саме Михайла, власне, брата Вадима. Угу. Отже, є ще одна, це не одна, не єдина жертва. Повертаючись до вашої історії, як з'ясувалося все ж таки, чому ви вирішили, що він дійсно помер від того, що перебував у центрі і з ним щось там зробили лихе? 14 жовтня подзвонив керівник цього центру Дмитро Маслінський. Він зателефонував мамі і сказав, що Міша помер, тому що в нього зупинилось серце. З серцем якісь негаразди. Він там чи спав, чи ходив, чи щось таке. І врешті він помер. Його знайшли мертвим. Mm-hmm. Ось. Потім вмер. Ми на емоціях були, ми не заглиблювалися далі. Воно якось так вмер, і ми там приїхали в морг. А в морзі його поліція визивали туди швидку допомогу і поліцію. Поліція чомусь якось так не побачила на тілі ні синців, нічого. Що ви побачили на тілі брата? В морзі? На тілі брата в нього були синці на обличчі, тут був шрам, тут розрізано взагалі. На руках були синці, наче він з кимось бився, чи його бив, чи стукав об стіну, щось таке. Катю, коли ви розслідували ось саме епізод з братом Михайла, що вам вдалося з'ясувати? Це дійсно було побиття, це було вбивство? Власне, я додам трошечки до того, що сказав Вадим. Я так зрозуміла, що спочатку Вадиму з центру повідомили за кілька днів, після того, як брата Вадима завезли в центр, подзвонив директор центру і сказав, що зупинилося серце, щось сталося, ніби якісь проблеми зі здоров'ям були. Але коли прийшла попередній результат, якби розтину був, прийшов відповідь з моргу, яка вказувала на те, що смерть може бути насильницькою. Тоді риторика керівництва центру змінилась. Вони почали шукати контакту з Вадимом, ще з іншим, з дружиною загиблого Михайла. І вони домовилися в одному з кафе зустрітися. І на цю зустріч виїхала наша знімальна група для того, щоб, в принципі, з'ясувати, що ж насправді там відбулося. І от вже після того, як оці були попередні результати експертизи, вони вже почали говорити, що ми провели власне розслідування, і ми знайшли людину, яка побила вашого брата, отак до смерті, забила. І вони це подали, ніби це зробив якийсь реабілітант.
А насправді? А насправді, як пізніше з'ясувалося, вже Вадим поїхав в поліцію, це був служитель центру. Тобто це не просто реабілітант. Так, волонтер, наглядач. Наглядач, волонтер. Ага. Це люди, які поставлять наглядати за порядком. Да. Це можна так сказати, вони колишні пацієнти чи колишні пацієнти, які центру? За час, да, які от перебували в цьому центрі, і за цей час вони. Ну, вони там довгий час знаходилися. Стали на шлях виправлення за їх мірками, так? Так, да, і вони далі на інший щабель, як би. Так і, що, і що от на сьогодні? Це от інформація була станом на листопад місяць, так? Що на зараз? Сьогодні слідчі провели розслідування, вони зробили декілька експертиз, визнали визнали підозрюваного, і його було затримано. Щоправда, вони не зразу його затримали, а десь через місяць після скоєння, тому що... Через два місяці. Ну, десь так. Через деякий час вони його затримали, арештували, і підставою для цього арешту, для видвинення йому підозри, стали результати цієї експертизи. Зрозуміло. Отже, я хочу зараз все ж таки, аби нам вивели на екран по можливості кадри слідчого експерименту. Це свідчить про те, що не лише єдина смерть була зафіксована, була ще одна, про яку Катерина нам говорила. Це Юрій, син Алли, Алла з Кіровоградщини, якщо Вадим – це Київщина, Алла з Кіровоградщини, її син також загинув в одному з таких центрів. Покажіть нам, будь ласка, ці кадри, і ми чекаємо на зв'язок. Що з одної, що з другої сторони. Його розвернули. Розвернули. Є на вулиці 5-літрової, 6-літрової баклажки. Вона була наповнена водою. Так. Ця баклажка з кришкою летіла в грудну клітку. Коли він падав, опять же ж таки, тут на полу, наносились удари ногами в різні області. Проходимося. Положили його на пол, зв'язали йому ще руки. Отак зв'язували, і у них була трубка така пластикова. І вони набивали п'ятки цією трубкою. А де ви знаходились через цей час? А я от стояв, я ж ось тут. На углу, получается, кровати прирасли. Они его взяли, продели тросик такой с мотоцикла, по-моему, и понесли его в эту комнату и повесили. Ну, бачимо, власне. Це вже кадри з слідчого експерименту. У вас, я так розумію, ще тут уже доведено, Катю, тут доведено вже провину. Ні, от те, що ми щойно дивилися. Поки тривало слідство, один обвинувачений помер, а інший втік. Тобто керівництво центру до відповідальності не притягали. Тому сьогодні за те, що сталося, відбулося більше 5 років, вже часу минуло, ніхто не притягнутий до відповідальності. Це 16-го року триває. Так. Ми уточнимо. І також... Ви говорили на початку програми, що йдеться не лише про людей алко- і наркозалежних, йдеться про тих, які опинилися на межі виживання. Тих, кого ми бачимо на вокзалах, тих, кого ми бачимо коло смітників. Отже, історія дівчини у вас була в фільмі. Нагадайте про неї. Так, дівчину звати Настя, їй 28 років. Насті не пощастило з раннього часу, з раннього віку, вона ще дитиною залишилася без батьків, і доля не сильно ласкавою до неї була. І так сталося, що Настя сама виховувала дитину маленьку, і як могла заробляла собі на життя для того, щоб кімнату утримувати, якось пригодувати її. Вона як вона потрапила в центр? От, власне, так. Да, вона продавала мило на вулиці, і до неї підійшли люди, сказали, ми християни, ми допомагаємо таким людям, як ти, пішли з нами, і її привели в цей центр. І, ну, їй сказали, що потрібно просто там допомагати по господарству всім разом. Ну, і дах над головою. Так, так. І що вони їй дадуть дах над головою, їжу. Давайте подивимось зараз, чим займалася Настя. Анастасія Ніклєса, колишня мешканка реабілітаційного центру. Покажіть нам, будь ласка, уривок програми, де Настя ділиться своєю історією.
Они отправили меня на работу бутылки мыть, вот. Ну, не, вот. И вот это же по мусоркам. Привозят контейнер, вот, и там, получается, ты перебираешь. Допустим, какой-то мусор, там еда, еду ты забираешь с собой. И потом оно переваривается там дома. Чи правильно я розумію, вибрали недоїдки? Да, да, да. Там, которые люди там не доели, там выбросили, ну, вот это вот. И вот эту кастрюлю переваривали. И кого цим годували? Это всех нас, которые вот это ж кормили. Тобто це теж центр, до якого, який має відношення до, ну, видавали себе за богоугодні справи творили, так? Ну, це центр, який очолював конкретно пастор церкви «Нове покоління». Нове покоління. Знаєте, ми чекаємо на зв'язок із Дмитром Синько, це керівник Асоціації християнських центрів «Нове покоління» 2018. Власне, з ним ви мали розмову під час зйомок фільму. От нам цікаво, що, власне, змінилося після того, як ви зустрічалися з керівником асоціації. Що там відбувається? І, пане Вадиме, а от наразі, повертаючись до вашої історії із братом, наразі... Яка ймовірність того, що ваші слова, ваша правда буде взята, як то кажуть, за основу для того, щоб довести справу і досягти справедливості і справедливого покарання? У якості кого ви проходите в слідстві? Ну, я в слідстві проходжу в якості свідка, як не дивно. Потерпілим мене не визнали, зато визнали потерпілим мою маму і дружину Міші, Ірину. Ось, а яка ймовірність? Мама, Іра, вони як активно беруть участь ось в цьому процесі, аби відстояти, як то кажуть, знайти винних, покарати? Ну, активно, але... Ну, вірніше, покарати винних. Активно, але в них... Це жінки, в них психологічний стан трошки. Я вас зрозуміла. Діти є? Так, да. В Міші залишився 11-річний син Назар. Ось. Ну, власне, слів нема. Ви знаєте, пані Катерино, ви зверталися до відомства, яке безпосередньо має опікуватись ось цими центрами. Що вам там відповіли? Це Міністерство соціальної політики, так? Так, Міністерство соціальної політики, на моє здивування, дуже добре поінформовані з критичної ситуації. Йдеться не тільки про цю організацію, і про інші, які стихійно працюють, як бізнес влаштовують на цих центрах, недобросовісний. Міністерство соціальної політики в деталях вивчають це. Я була здивована в тому, наскільки детально вони це знають. І вони вже підготували 3 законопроекти. О, до речі, про законопроекти. Я перепрошую, ми звернули увагу, переглядаючи фільм. Давайте подивимось, там пряма мова з фільму. Руслан Ковбаса, керівник директорату розвитку соціальних послуг у Мінсоцполітики. Дай на мені. Сьогодні підготовлено, урядом схвалено 3 законопроекти, вже направлені до Верховної Ради. І сподіваємося, що депутати підтримують дані проекти. Вони регулюють 3 напрямки. Перше – це контроль за діяльністю. Це реєстрація, це, по суті, дозвільні процедури і відповідальність даних суб'єктів. Штрафи, стягнення в різних розмірах, в залежності від того, яка інформація або які дії здійснювалися надавачем соціальних послуг в порушення. Якщо дії надавача соціальних послуг призводять до загибелі дітей, то, людей або дітей, то це вже прописано на сьогодні, це є кримінальна відповідальність. Ви цікавились, чи зареєстровані дійсно ці законопроекти? Є вони? Вони подані в Верховну Раду, і Верховна Рада має якби розглянути ці законопроекти. Так і вони є, вже їх подали. Так. Так? Зрозуміло, будемо чекати. От, власне, як же діяти, якщо ви відправили родича в реабілітаційний центр, а до цього не поцікавились, що в ньому і як відбувається. З нами має з'явитись на зв'язку юрист-адвокат. І хочу наголосити, що Дмитро Синько, як ми й обіцяли, керівник Асоціації християнських центрів «Нове покоління 2018». Ми дуже хотіли почути його коментарі з цього приводу. Але, бачите, не виходить з нами, на жаль, на зв'язок, хоча обіцяв з нами
поговорити у прямому ефірі. Втім, ми не будемо гаяти час. У нас вже є на зв'язку Юрій Білоус, юрист, адвокат. Отже, пане Юрію, чи бачили фільм «Розслідування»? Що думаєте з цього приводу? Як вам, як юристові, те, що побачили? Слухаємо. Вітаю вас. По-перше, звісно, фільм бачив. Ну, я думаю, що тут можна говорити не тільки як мені як юристу, чи як адвокату, як мені як людині. Тим паче, я виріс в Кіровограді, в Центральній Україні, і що таке наркоманія, я бачив у своєму мікрорайоні, у нас там буквально в кожному будинку це точно була людина наркозалежна чи алкозалежна, тому це є великою проблемою. Але в контексті фільму, що мене не просто, не те, щоб здивувало, а в чому я побачив прогалину, це в тому, що тут очевидно, є необхідним державне втручання в ці процеси. Те, що зазначив чиновник, але він так на мові державного службовця більше сказав, а що тут можна говорити, що слід зробити? Угу. Можливо, розглянути питання таким чином, щоб цю діяльність, саме цю такий різновид медичної практики, його слід ліцензувати, видавати ліцензії при отриманні такими от реабілітаційними центрами ліцензії, встановлювати, яка в них є матеріально-технічна база, що там є за персонал, тобто які є фахівці в штаті, які у цих фахівців досвід, встановити вимоги до таких фахівців, видавати ліцензію, здійснювати державний нагляд відповідно з можливістю позбавити ліцензію, відповідно з можливістю, звісно, накладати санкції. Так. Дякую, залишайтесь з нами на зв'язку. Пане Вадиме, ви цікавились, власне, як будуть лікувати вашого брата? Чи друг, який відвіз його туди, цікавився взагалі, якими методами? І хто його буде там лікувати? Лікарі? Ну, цей друг Міша сказав, що там ось лікарі, вони туди приїжджають. Там вони... Ну, тобто лікуватимуть та й лікуватимуть. Я так зрозуміла. Не знали ви? Ну, не знали. Не знали. Коли мама зателефонувала цьому Дімі Масинському через деякий час, там на слідуючий день, він сказав, що якими методами ви лікуєте? Угу. Він їй відповів, що вправляємо мозги. Ну, і якщо це ми говоримо про церкву, то, напевне ж, там говорилось про молитви, так? Да, так. Так. Отже, ви не знали, як саме будуть лікувати. На жаль, ні. На жаль. Отже, пане Юрію, як перевірити репутацію реабілітаційного закладу? І, власне, як діяти, якщо туди відправили родича, а інформації ніякої далі немає, доступу до нього немає, вам не відповідають, вам просто так, утримують так. Там людину, качають гроші за послугу. Дивіться, доступу немає до вашого родича, слід їхати до родича і забирати його додому. Угу. Тому що в першу чергу нам всім слід позбавитися оцього розуміння того, що щось вилікувати, щось виховати можна за допомогою дубинки чи палки. Зараз не Радянський Союз, і цей метод абсолютно є неефективним. Цей метод принижує волю, честь та гідність людини, яка знаходиться на реабілітації. І, до речі, є дослідження, в яких приходять до висновку дослідники, що коли вживаються такі заходи примусу, тобто над людьми знущаються, над людьми принижують їх честь, принижують їх гідність, то це має вплив на результати лікування, і це має вплив на подальший рецидив. І тобто, якщо вам говорять, що, знаєте, давайте нам вашого родича, ми тут мізки вправляємо, жодному випадку туди вашого родича не вести. Якщо немає зв'язку, якщо пропонують примусово приїхати додому і забрати його поза його волею, тому що вам так хочеться, чи вони таке можуть зробити. Ось, якщо є такі ознаки, то до такого реабцентру звертатися не потрібно. Тому що, якщо аргумент лише сила, і жодної методики, затвердженої всередині, немає, то лікування навряд чи. А я впевнений, що більш ніж 100%, що воно буде точно неефективним. Тому що у світовій медицині, у цьому напрямку в світі є стандарти того, як відноситися до осіб наркозалежних і яким чином будувати процес реабілітації. А у нас
абсолютно ідентично, одна ціна, одні методи. І навіть так, зрозуміло. Пане Юрію, скажіть, як перевірити репутацію? Де шукати ті центри, які, в які можна звертатися? Що там основні, які мають бути, скажімо так, на що варто звернути увагу в першу чергу? От заходячи варто на сайт, варто звернути увагу на те, хто там персонал, чи є там кваліфіковані фахівці. Чи зареєстрований такий реабілітаційний центр в єдиному державному реєстрі підприємств України? По-перше, можна звернутися, звісно, отримати письмову інформацію про те, які конкретно наукові методи використовуються для реабілітації. Тому що повинна обов'язково використовуватися на методи, які базуються на доказах, на наукових доказах і на наукових дослідженнях. Це головне. Без цього взагалі віддавати людину дуже є небезпечно. Отже, щойно ви почули поради юриста, адвоката Юрія Білоуса. Я вам дякую, пане Юрію, за те, що сьогодні були з нами. А я повертаюся в нашу студію, адже у нас залишається не так багато часу. Давайте наостанок підіймемо підсумок. Отже, Катерино, про що таки ваш фільм? Що ви хотіли донести? Я хотіла донести я не хотіла сказати, що центри потрібно закривати, що допомогу не потрібно надавати нікому. Ні. Я в жодному разі не узагальнюю. Наша історія про те, що поки що те, що відбуватиметься в центрі за закритими дверима, визначає якась одна окрема людина на свій розсуд, настільки, наскільки погана вона, чи зла, травмована, чи добра. Цю всю історію насправді повинні контролювати державні органи і превентивно, і по факту скоєння якихось поганих речей там. Туди повинні заходити перевірки. Вони повинні бачити, що там відбувається, чи там не тримають когось прив'язаним до батареї. Отже, власне, для цього і знімали фільм. Мені підказують, що все ж таки Юрій Білоус з нами залишився ще на зв'язку, юрист. Так? Ні? А, все. На жаль, ще раз наголошую, що ми хотіли, аби до нас долучився і Дмитро Синько, керівник Асоціації християнських центрів «Нове покоління 2018», власне, який має відношення ось до цих реабілітаційних центрів. Ми чекали. Але так і не дочекались. Немає зв'язку з ними. Пане Вадиме, що ви із цієї історії винесли? Чого прагнете? На що сподіваєтесь? Хотів би порадити нашим громадянам, що ні в якому разі не відвозьте примусово своїх рідних, близьких в такі центри. Тому що потім буде дуже... Тому що потім вже буде дуже пізно. Ви жалкуєте? Ви жалкуєте про те, звісно. Що? Так, звісно, жалкую. Надо було більше перевірити, навіть приїхати і забрати. Я розумію, що вам важко про це говорити. Я дякую, що ви знайшли в собі сили. І наостанок, ви знаєте, якось так символічно, що ми говоримо на цю тему напередодні Різдвяних свят. Адже чуємо слово «церква», нібито є довіра, так? Нібито люди Божі, які не здатні заподіяти зле. Але церкви різні бувають і різні методи. Пані Катерино, а що вам, до речі, от церква відповіла? Ми не дочекалися зв'язку з Дмитро Синько. А що вам сказали? Церква чи Дмитро Синько? Власне, керівник Асоціації християнських центрів «Нове покоління 2018». От остання інформація його, як він це прокоментував, з ваших слів. І ви ж, напевно, зверталися до якоїсь інституції, яка це все могла б узагальнити, пояснити, чому в них так відбувається. Власне, керівництво церкви відмежовується від діяльності центрів. Це, до речі, хороше питання, чому вони це роблять, чому вони відмежовуються, адже ми навели купу доказів, що це пов'язані структури – церква і центри. Так. А керівник асоціації центрів, їх близько 250 по Україні, він визнав те, що таке трапляється, але ліс рубить, щепки летять. Зрозуміло, так ми і не дізнались поки що, на жаль, яких заходів вжито, чи змінило щось. Отже, сьогодні в нашій програмі була Катерина Лихогляд, авторка фільму «Поки Бог не бачить», та Вадим Слісаренко.
брат загиблого Михайла Слісаренко. Я дякую всім, хто брав участь у нашому ефірі. І хочу нагадати, що детективна драма «Бог, поки Бог не бачить» триматиме вас у напрузі 52 хвилини. Вона є у доступі на YouTube, тож дивіться, ми говоримо про тих, хто за межею, про тих, хто зважати на кого повинен кожен, але зважають одиниці. Напередодні Різдвяних свят давайте згадаємо про головне. Бережіться.